У Жанському національному парку 20, створений на базі ландшафтного парку Стужиця в 1999 році, Ужанський нацпарк за цей час став членом Європейської федерації природно-заповідних територій Європарк, увійшовши в 2007 році до списку Всесвітньої природної спадщини ЮНЕСКО «Букові праліси Карпат». У Жанському парку є 4 зони. Є заповідна зона, зона регульованої рекреації, зона стаціонарної рекреації, господарська зона. Господарська зона займає 41%, займає 6 тисяч гектарів на вилученій території. Це та територія, 15 тисяч гектарів, яку охороняє служба охорони парку, яка складає 70 чоловік. Парк поділений на 5 територіальних науково-дослідних відділень, яких працює приблизно по 10-12 чоловік служби охорони. Територія його була збільшена на 6988 гектарів. Це тільки розширення, а ще понад 11 тисяч – це тих земельних ділянок, цільних земельних ділянок, які раніше були в інших земних користувачів. Туристів парк приваблює природою та історико-культурними надбаннями, зокрема карстовими печерами біля села Княгиня, місцем падіння в 1866 році, найбільшого в Європі княгинського метеориту, в урочищі Чорні Млаки, джерелами кришталево-чистої цілющої води, найстарішими дубами в Україні та дерев'яними храмами. Закарпаття традиційно має величезний сировинний потенціал, корисні копалини видобуваються традиційно. Але знову ж таки, треба зважити, чи важливіше цей регіон зберегти в такому природно-рекреаційному контексті, чи перетворювати його на промислову зону. Збереження та охорона природної і культурної спадщини – основне завдання природного парку. Немає повені, немає якихось катаклізмів, такі, які ми бачимо, наприклад, спостерігаємо в Тисі або в інших річках Закарпаття. Це зв'язано з тим, що у Жанському національному природному парку вирубки лісів проводяться мінімальні кількості і з тої необхідної кількості для місцевого населення. Завдяки розташуванню на кордоні з Польщею та Словаччиною парк став складовою першого у світі трилатерального українсько-польсько-словацького біосферного резервату «Східні Карпати». Проте прикордонне розташування має й інший бік медалі. Мінімізації цього конфлікту, який є між місцевим населенням і режимом природозаповідного фонду, який обмежує це природокористування, фактично полювання заборонено на всій території парку. Їх небагато, тих мисливців, але вони є. В основному це на дотику злочинних угрупувань, які також діють в зв'язку з кордоном. Жанський парк має 50 кілометрів кордону, 20 з словаками, 30 з поляками. Ви ж розумієте, що це прикордонний регіон, транскордонна злочинність, вона існує, ми про це всі знаємо, ми цих всіх злочинців знаємо. Підняли інші проблеми у Жанського нацпарку, з якими стикаються практично всі об'єкти країни. Зокрема, це санітарні питання, адже на території парку не організоване вивезення, збір та сортування твердих побутових відходів. Як наслідок, сміття потрапляє до країн-сусідок, за що Україна регулярно сплачує штрафи. Проблема, яка у нас є, це забезпечити винесення їх меж в натурі, на місцевості, і таким чином забезпечити можливість, щоб інші господарники або землекористувачі не могли втручатися на ці території і таким чином їх зберегти. Держава має надати стимули тим, хто займається переробленням лісової сировини. І, повторюю, разом з адміністративними жорсткими заходами ми маємо припинити тотально незаконну і хижацьку вирубку карпатських лісів. Забруднення водних об'єктів, і можу сказати, що річки Закарпаття потерпають від забруднення. Очисні споруди або взагалі відсутні, або працюють лише номінально. Обговорили й найближчі перспективи нацпарку в рамках децентралізаційної реформи, де багато питань наразі залишаються відкритими. Буде актуальне питання щодо здійснення оподаткування території, зокрема, Жанського національного парку. Це питання не врегульовано, це питання є столиця, провінція, це є питання порядності цих політичних сил, які приходять до влади. Ми вже бачимо, скоро 30 років вони приходять, всі щось обіцяють перед виборами, коли отримують бюджетно-розподільні механізми, ділять знову ж пріоритетні їхні особисті або корпоративні інтереси.
Найкраще весь Карпатський хребет зробити заповідним, резюмувала Тетяна Тимочко, голова Всеукраїнської екологічної ліги. Принаймні, варто докласти максимум зусиль, аби зберегти природні багатства країни, підтримуючи такі природні парки, як Ужанський. Проте завдання для України, яка в стані війни та постійних реформ, це непросте.